сильна та водночас ніжна й жіночна. Український скульптор Данило Книшук створив ескіз майбутнього пам'ятника Лесі Українки. Свою роботу він присвятив 150-річчю української поетеси. Це такий символ був для мене, що потрібно якось переосмислити постать Лесі Українки і позбавитись від цієї радянської тяглості в розумінні пластики і образу Лесі Українки. І захотілося розширити трошки горизонти сприйняття, щоб показати цю волю, свободу і незалежність. Над образом Лесі Українки скульптор працював давно. Каже, хотів зробити поетесу якомога легшою та окриленою. Адже попри незламний характер та залізну волю, Леся Українка була вразливою та чуттєвою. Я її зробив в русі, динамічною, в роздумах, можливо, в мріях більше. От вона органічна, з природою, з душею України, з народом. То в неї дуже і тонкий розум був, і тонка оце відчуття сприйняття світу. І я коли почав вникати, я побачив там багато тонких моментів. Це не є грубість така, як нам, ми звикли її бачити. Мені захотілося тут не стільки літературщини, стільки відтворити в пластиці ось цю душу. Аби відійти від радянських мотивів, митець одягнув Лесю по-європейськи. Було в Європі мода також завищена талія. Якщо одягались, вона була дуже такого аристократичного, інтелігентного внутрішньої будови. І відповідно, що її грубість оточення не дуже це бачила в ній. Тобто, а я переглянув, як Європа, мода, от якою вона подорожувала, який там одяг був, які стани створювались митцями. І цей весь період в нас просто радянська пропаганда перекреслила своєю монументальністю. Скульптура Лесі Українки буде з бронзи та заввишки понад 3 метри. Аби її зліпити, скульптору знадобиться близько 5 місяців. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».